Мої вітання, дорогі українці! Сьогодні хочу вам сповістити досить приємні зміни, які будуть стосуватися перетину кордону. Яка для вас зараз найбільша проблема в перетині кордону? Коли ви їдете автівкою, йдете на пішо, або ж перетинаєте кордон автобусом, або ж як водій вантажівки чи волонтер. Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Я скажу свою особисту, друзі, думку, так як досить часто стикаюся з перетином кордону. Найбільша проблема для мене – це час очікування для того, щоб перетнути цей кордон. І звісно ж, друзі, іноді ми з дружиною перетинаємо кордон близько 10-12 годин. Якщо ти їдеш з маленькими дітьми, які старші одного року, то це досить і досить неприпустимо, коли на дворі плюс 20, плюс 30 градусів тепла. І коли ми пригадаємо минулого року, коли дозволили нульове розмитнення, то більше 5 людей загинули від того, що перегрілися на сонці. На мою думку, це досить і досить недобре. І у зв'язку з цим, напевно, друзі, ви вже чули, напевно, що в 16 пунктах пропуску вводять систему «Є черга». Що ж вона собою являтиме? І щоб ви не переключилися, то хочу сказати, що це не тільки для вантажівок. Для вантажівок запускають уже цього місяця, тобто наступного тижня, і в західних кордонах будуть розміщені ці Є черги, де ви, друзі, з легкістю зможете записатися в електронну чергу для того, щоб перетнути кордон, знати, коли його перетинати. І все це можна буде, зробивши за допомогою всім вам відомої дії. Тому що саме якщо ви маєте все в дії, то ви зможете без проблем зареєструватися до Є черги. Також, друзі, я вам зачитаю пряму мову, щоб ви знали, як це все буде виглядати і кого буде стосуватися. У пунктах пропуску на західному кордоні України запускають електронну систему Є черга. З наступного тижня Є чергою зможуть користуватися водії вантажівок. З липня, друзі, водії автобусів. З серпня власники легкових авто. Тобто практично всі. І, звісно ж, за допомогою сервісу користувач зможе дізнатися про свій статус у черзі і просування час заїзду до пункту пропуску. Тобто, фактично, друзі, коли ви записуєтеся в чергу, то ви знаєте, коли ви вже маєте приїхати на кордон. Переваги Є черги для українців. Простий алгоритм дій, мінімум зусиль з боку користувача, колосальна економія часу, переваги для бізнесу, зменшення збитків через простій, оптимізація бізнес-процесів, прозорість та однакові правила для всіх. Звісно ж, друзі, це дуже-дуже круто, що вантажівка, коли вона їде з небезпечним вантажем, або ж вантажем, який швидко псується, то вони знають, коли вони вже записалися в чергу, треба приїхати на кордон. Єдине, що я боюся, що може статися, це те, що прикордонники і далі будуть тримати вантаж через те, що щось там буде не в порядку. Так само і з легковими авто. До вас будуть більше причіплятися у зв'язку з тим, що все буде швидко. Ну а як же ж ви так проїдете швидко кордон і нікому нічого не дасте? Що ви думаєте на рахунок цього? Чи ця система спростить перетин кордону, чи все-таки вона його посилить? Бо, на мою думку, все повинно бути круто. Але як ми знаємо, влада, коли вона придумує закони, то вона придумує не для полегшення їх нашого життя, а навпаки. Вони закони придумують для того, щоб нам його ускладнити. Але уявіть собі, спочатку, друзі, все почнеться з Є черги, так? А пам'ятаєте, потім буде система ETIAS, у зв'язку з якою потрібно буде платити 7 євро. Звісно ж, не всім власникам карт побиту, всіх тимчасових посвідок на проживання в тих чи інших країнах Європейського Союзу чи Шенгенської зони, також ці люди відпадають, ну або ж власники робочих віз. Тобто, хто буде їхати по біометричному паспорту, то швидше за все, і то тільки перший раз, і там на скільки років, я вже не пам'ятаю, наскільки, здається на 5 чи на 7, треба буде одноразово заплатити 7 євро. Але якщо ми будемо всі в одній системі, друзі, то вже всі будуть бачити в Україні, коли ми перетинали кордон, хоча вони і так бачать, але менше з тим, вони через цей спосіб будуть рано чи пізно робити офіційний побір грошей, так як в національний парк ви заїжджаєте і з вас знімають там певну суму грошей. Так само буде і з Є чергою через деякий час, а можливо кілька років. Все це, друзі, незабаром. І я впевнений, що безкоштовно кордон ми перетинати точно невдовзі не зможемо. Ну, не всі, звісно ж, хто має громадянство Європейського Союзу чи Шенгенської зони, так і далі будуть собі безкоштовно перетинати. І не тим пасом, що звичайні українці. Що для мене є неприпустимо. Тому що всі ми рівні в правах, неважливо від шкіри, дискримінації у нас немає і так далі.
Що ви думаєте про це все, друзі? Пишіть в коментарях. Я сподіваюся, це була корисна інформація, якою ви поділитеся з іншими. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео і вже побачимося в наступному випуску. На все добре, побачимось!